Мій вітання усім, хто зараз з нами. Які причини оновлення уряду і чого чекати від змін далі? Говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас. Вітаю. Звільнення прем'єра Олексія Гончарука підтримали 353 нардепи, утрималися 49 парламентарів. Це загалом партія «Європейська солідарність» та «Голос», а також 4 «Слуги народу». На посаду прем'єр-міністра України депутати підтримали кандидатуру Дениса Шмигаля. Дивимося відеоматеріал, потім повернемося. Цей уряд має здобутки. Це зниження інфляції, облікової ставки Національного банку України, боротьба з тіньовими ринками. Але українцям цього замало. Так, дійсно, це перший уряд, де немає топ-корупції. Але не красти замало. Це уряд нових облич, але облич замало. Ми зробили досить багато, насправді. Ми забезпечили макроекономічну стабільність. У нас рекордно низька інфляція. Ми зробили рекорд, насправді, рекордно низьке, якісне, вигідне розміщення єврооблігацій. Ми рекордну кількість об'єктів виставили на приватизацію. Провели успішні концесійні конкурси і багато разом з вами зробили. Але я розумію, що цього може бути недостатньо. За 353 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, дякую, шановний уряд. По фракціям покажіть. Нашими пріоритетами залишається все, що 29 серпня 2019 року було озвучено президентом під час призначення попереднього уряду, але не доведено до кінця. Це продовження децентралізації, створення сприятливого інвестиційного клімату, здобуття енергоефективності, розбудова промисловості, аграрного сектору та інфраструктури, покращення якості медицини та освіти, завершення війни на Донбасі і повернення анексованого Криму. Всі ці завдання буде вирішувати новий уряд. За 291 рішення прийнято. По фракціям покажіть. Партія «Слуга народу» 242. Отже, Ігоре, чому оновлюється уряд, на ваш погляд? Ну, перш за все, як вже ми бачили з сюжету, який стосувався виступу президента, в якому він говорив про певні недоліки роботи Кабінету міністрів, перш за все, це ріст падіння росту економіки за 2 місяці року. По-друге, це, знову ж таки, ненаповненість бюджету. По-третє, можна сказати про те, що деякі міністри просто не справилися із своїми завданнями, їм не вистачило певної професійної підготовки, досвіду все ж таки. Ми бачили це і на прикладі і міністра охорони здоров'я, і інших міністрів. В якійсь мірі це була недокомунікація навіть тих дій, які проводив Кабінет міністрів, в тому числі і з позиції безпосередньо самого і прем'єра. Ось, з іншої сторони, ми бачили ряд певних позитивів, про які говорив в тому числі президент. Це закриття і нелегальних автозаправок станцій, мається на увазі, і закриття і грального бізнесу, так, тобто, який фактично був таким напівлегальним. Тобто були якісь певні позитиви, але були негативи. Але я вважаю, що такою якоюсь останньою, можна скажімо так, крапкою, це була неготовність до прийняття саме людей і ситуації з коронавірусом. Це що стосується прийняття безпосередньо тих українців, які повернулися з Уханю. Ось. Ну і також загальний стан, так, економіки, оскільки є розуміння те, що якщо є недофінансування, немає росту економіки, немає сплати до бюджету податків, то відповідно потрібно робити секвестр бюджету. Це скорочення бюджету, це знову ж таки ляже на скорочення виплат заробітних плат, пенсій. Ось, і відповідно ми розуміємо, що великий рівень є державного боргу зараз,
досить високий рівень. От тому відповідно, а з іншої сторони, ми бачимо, що є падіння рейтингу безпосередньо і президента, і до прем'єра. Так, тобто бачимо загальне падіння рейтингу, і це фактично вплинуло на зміну складу Кабінету міністрів. Але чи є відповідальним за всі економічні невдачі прем'єр-міністр Гончарук, на вашу думку? Я думаю, що ні. Тому що, знову ж таки, якщо говоримо про економіку, то міністром економіки і сільського господарства був Милованов, так, Тимофій Милованов, який, скажімо так, не досить, я вважаю, професійно і не досить конкретно комунікував, зокрема, проведення аграрної реформи, що стосується саме цього. З іншої сторони, це прийняття таких досить суперечливих законів і їх представлення до Верховної Ради, які стосуються діяльності ФОПів. Так, тобто, а ми розуміємо, що якщо йде певне навантаження, тиск на ФОПів, то це відповідно це стосується сплати до державного бюджету, місцевих бюджетів. Тобто, знову ж таки, є в цьому недокомунікація, є певні були недопрацювання. З іншої сторони, це можливо небачення в тому числі аграрної реформи, недокомунікація з профільними асоціаціями фермерів, це недослухання до, скажімо, тих основних спікерів. Якщо говоримо про представників профільних асоціацій, так, не до політиків, а до все ж таки профільних асоціацій. Тобто це все дало такий певний результат. Так, коли потрібно було комунікувати з суспільством ті чи інші реформи, ті чи інші ситуації, і це було потрібно робити негайно, цього не було. А як щодо реалізації обіцянок? Щодо реалізації обіцянок, то звичайно, що їх рівень виконання був досить низьким. Чому? Тому що, знову ж таки, не було, на мою думку, не було стратегічного бачення самими міністрами в своїй галузі тих чи інших змін. Тобто їх, яким чином дійти з точки А в точку Б, тобто що потрібно зробити до цього. Так? Тобто які стратегічні цілі, оперативні цілі, так, і які мають бути короткострокові, довгострокові результати на шляху до досягнення тих чи інших цілей, зокрема, якщо ми говоримо і про медичну реформу, так, тобто фактично була, вона була в якійсь мірі поки що вона є, скажімо, така недокомунікована, і, скоріш за все, другий етап медичної реформи буде поставлений на паузу до певного часу. Тобто є недокомунікація і в якійсь мірі нерозуміння, і я вважаю, не була відсутність стратегічного бачення, а також рівень професійності. Так, оскільки, як показав уряд Гончарука, інколи молодість – це не завжди, на жаль, професіоналізм. Так? Тобто вміння бачити ті чи інші процеси з точки зору державного бачення. Економічне просідання в Україні – основна причина оновлення уряду Гончарука. Так вважає кандидат економічних наук Олег Луцишин. Давайте послухаємо, що він каже, а потім повернемося. Що стало передумовою? Економічна криза, ситуація, що сталася, можливо, там не прийняття законів відповідних, які були оголошені. Чи, знову ж таки, всі кажуть, що це причина напередодні великої світової економічної кризи через коронавірус. Насправді, скоріш всього, що це все сплелось в єдине ціле, і проблемою стала не тільки економічна природа, а й певні політичні мотиви з одного боку, і з другого боку, скоріш всього, і соціальні мотиви. Каже, що народу, якщо очікують змін, швидких змін, вони очікують їх дуже швидко і буквально на вчора. Якщо уряд обіцяє про покращення якості, зменшення платіжок, вартості в платіжках, відповідно, це чекається ще не на вчора, а на позавчора. Оскільки цього всього не відбулося, а відбулося там роз'єднання платіжки за газотранспортування і за самий спожитий природний газ, призвело до того, що народ зневірився раз, друге, призвело до того, що почало падіння рейтингу і президента відповідно і уряду. Це причинило те, що вирішив президент зробити перезавантаження влади. Чи на часі? Насправді, каже, що коней на переправі не міняють, і, можливо, варто було би підсилити уряд, змінити якісь кадрові зміни іншому, але повне перезавантаження, ну, це рішення нашого президента.
тут коментувати важко. Але перш за все, я думаю, що економічні причини також стали одною з важливих драйверів змін через те, що перш за все це падіння промислового виробництва. Ми мали на 5%, потім на 8%. На сьогоднішній день падіння загалом розвитку ВВП в країні призводить до того, що Україна сьогодні стоїть на порозі не зовсім тих змін, які очікували від неї. Що ми маємо робити? Звичайно, що закони, які приймаються, звичайно, що той напрям, який був закладений, правильний. Але яке його виконання? Впровадження закону 3-5-7 – це дуже добре для розвитку малого і середнього бізнесу, для розвитку підприємництва, збільшення, можливого збільшення робочих місць в Україні, але ніяк це не призведе до повернення заробітчан, як обіцяло чи як казалось. Чи призведе воно до зростання валового внутрішнього продукту? Напевно, ні. Чи може призвести до зменшення соціальної напруженості? Скоріше всього, що так, оскільки є можливість самозайнятості, є можливість розвитку малого середнього бізнесу. Але драйвером економіки все ж таки є велика промисловість. Тут потрібно повне перезавантаження. Треба модернізацію промисловості. Звичайно, що одною з причин стало питання коронавірусу, оскільки падіння зовнішніх відносин з Китаєм серйозно вплине на економіку України. Це один з найбільших експортерів і імпортерів української економіки і, відповідно, найбільший економічний партнер. Думаю, що люди, перш за все, чекають покращення, як кажуть, вже сьогодні, так, але це дуже важко добитись. Перш за все, прозорої ціни на енергоресурси. То, що ми отримуємо в платіжках, щоб воно було аргументовано, прозоро і відкрито, щоб НКРД обґрунтував всі тарифи і як вони формуються, щоб люди про це знали. Це перше. Друге, напевно, люди чекають це соціальної відповідальності. Відповідно, дуже багато в нас соціальних різних моментів навантажень на бюджет лежить, але їх треба чітко розписати, які вони повинні бути, що вони за собою несуть і хто за це відповідає. Відповідно, третє, напевно, що повинно бути, це зустріч з промисловцями, це перезавантаження промислового виробництва. І, напевно, що зустріч з бізнесом, який сьогодні є драйвером економіки, думати про те, які галузі сьогодні повинні бути в пріоритеті, яким чином модернізувати старе виробництво. І, напевно, з найбільшими інвесторами для того, щоб проговорити питання залучення не тільки іноземних інвестицій, а й внутрішніх інвестицій, мобілізації коштів. З фінансової точки зору, напевно, перегляд структури зовнішніх внутрішніх боргів для того, щоб мати чітку картину про те, що нас очікує, які тиски, яке навантаження ми можемо мати, що нас очікує з облігаціями внутрішньої державної позики, особливо ті, які деноміновані в іноземній валюті, і як, відповідно, вплине це все на курс української гривні, відповідно, чітка позиція Національного банку. Ну і, напевно, буде, знову ж таки, тестом, як ми кажемо, на тестом Приватбанку, як буде рухатись економіка, які будуть прийняті відповідні перші рішення. На ваш погляд, чи могла призвести до звільнення Гончарука записана розмова, де він обговорює економічні знання президента? Я думаю, що це було одним з елементів, тому що це було дещо неетично. Перш за все, обговорювання, скажімо так, взагалі професійних навичок президента, так, коли обговорює безпосередньо сам прем'єр з іншими членами уряду, з іншої сторони, це витік безпосередньо самих плівок Гончарука. Так, тобто це говорить про певну недосконалість забезпечення режимності об'єктів, якщо ми говоримо, це такі найосновніші будівлі, так, де має бути створена, тобто, неможливість витоку інформації. Так. Хоча, з іншої сторони, ми розуміємо, що там є певний порядок, і все ж таки, хто заходить в кабінет, так, вони не повинні брати з собою мобільних телефонів, інших пристроїв. Але, на жаль, це сталося. Але я думаю, що це було одним із причин, які якраз стали відставкою, так, тобто призвели до відставки прем'єр-міністра. Але ми пам'ятаємо, що після витоку так відбулася зустріч прем'єра і президента, і фактично навіть прем'єр писав
написав заяву про відставку, але чомусь не до Верховної Ради, а президенту, так, і в них ввечері відбулася зустріч, так, і президент дав другий шанс. Так, тобто він фактично, скажімо так, в якійсь мірі відреагував, але не досить категорично. Так? Але знову ж таки, все-таки економіка, падіння росту економіки, вона, скажімо, стала таким ключовим аргументом на користь того, що уряд все ж таки був перезавантажений. А як оцінюєте незамінність Арсена Авакова на посаді міністра внутрішніх справ? Ну, якщо говоримо вже в попередньому уряді, так, він фактично є міністром внутрішніх справ з 2014 року, тобто він був і при Арсенії Яценюку, і при Гройсману, так, і при Гончаруку, і тепер при Шмигалю. Це говорить про те, що він в якійсь мірі є непоганим все ж таки менеджером в такій досить специфічній галузі, як відповідно Міністерство внутрішніх справ, так, де потрібно бути професіоналом, з іншої сторони, бути таким системою і стримувань, і противаг певних груп, які впливають на дану галузь. А з іншої сторони, він був певною, скажімо, такою запорукою діяльності, так, Кабміну, так, тобто забезпечував, скажімо так, певне, скажімо так, мирне проведення тих чи інших протистоянь, які були на вулицях, в тому числі, так ми бачили. А з іншої сторони, тобто він є не секрет, що він має і частину своїх, скажімо так, тих нардепів в фракції «Слуга народу», які вважаються, є під його сферою впливу, так, тобто які, скажімо так, є нардепами, тобто на кого він впливає, так, тобто він таким чином фактично створив собі запобіжник, так, що він фактично не буде звільнений, оскільки впливаючи на ту чи іншу групу народних депутатів, він може, скажімо так, дати відмашку, так, для того, щоб вони не голосували за ті чи інші закони. Тобто, а з іншої сторони, ми пам'ятаємо скандали, які пов'язані його сином, так, і з тими самими рюкзаками Авакова, так, інші речі, які були пов'язані з міністерством безпосередньо і з керівництвом національної поліції. От, але тут варто розуміти, що це є досить специфічна галузь, так, де потрібен професіонал, так, але з іншої сторони, ми не бачимо якогось інших кандидатур, так, можливо, це така специфіка управління безпосередньо самого Арсена Авакова, коли він фактично не дає можливість росту іншим, скажімо так, професіоналом в даній галузі, тим самим фактично показуючи, що він є фактично єдиним і незамінним в даній сфері. Розуміємо, що ці хвилини Верховна Рада, ймовірно, розглядає нові кандидатури на посади міністрів. Як щодо заміни міністра охорони здоров'я, враховуючи ситуацію з поширенням коронавірусної інфекції? Так, на цю, як вже відомо, була подана кандидатура Іллі Ємця, так, відомого лікаря, так, який є доктором медичних наук, є досить відомим в своїй галузі, так, тобто спеціалістом, професіоналом. Я вважаю, що оскільки він є практиком, так, на відміну від попереднього міністра, який має досить великий досвід в даній сфері, я думаю, що він зможе все ж таки стабілізувати ситуацію безпосередньо в самому міністерстві. Так, мається на увазі в менеджменті. З іншої сторони, ми розуміємо, що навіть за той час, коли ще міністр Скалецька була в Нових Санжарах, так, ми розуміємо, що міністерство не стояло на місці, тобто все ж таки приймалися ті чи інші рішення, які були пов'язані із виділенням коштів на місцях. З іншої сторони, проведення певного навчання, так, навчань, тобто створення певних алгоритмів дій в ті чи інші ситуації, коли, відповідно, є підозри на виявлення коронавірусу, є питання із забезпеченням тест-систем, тобто можна сказати, що міністерство не стояло на місці. З іншої сторони, ми розуміємо, що в кожному міністерстві є так званий державний секретар, так, який фактично допомагає в управлінні міністерствами, а міністр є все ж таки політичною більше особою, але дуже добре, коли політична особа поєднується з професіоналізмом, оскільки міністр задає тон, він дає певну стратегію в дій в тому чи іншому міністерстві. Тому я думаю, що міністерство зможе вийти на свій рівень роботи досить швидко,
Я думаю, що це, звичайно, виклики, це серйозні виклики для України, враховуючи, що галузь медицини недофінансовується практично щорічно, так? Якщо говоримо про забезпечення тими чи іншими і медикаментами, і медичним обладнанням, так, і безпосередньо заробітними платами медиків, так, але я вважаю, що в даній сфері, я думаю, що це буде стабілізовано, і міністр зможе стабілізувати ситуацію, перш за все, комунікуючи. Так, тобто це важливо, щоб була комунікація безпосередньо міністра з населенням. Так, тобто, щоб він міг пояснити чіткий алгоритм дій свій і людей, і я думаю, що ситуація зміниться. Тобто ми спостерігаємо тенденцію повернення до влади на посади управлінців більш досвідчених. Чи не є це спробою повернути рейтинги, які дещо втрачаються? Я наразі попрошу показати рейтинги соціологічної групи Гончарука, а також Зеленського, щоб ми могли побачити, як, зокрема, вони змінювалися впродовж останнього періоду часу. І вас хочу запитати, чи не є це спробою врятувати падіння рейтингу? Ну, звичайно, що це ми сьогодні бачили досить такий емоційний виступ безпосередньо президента України, який, на мою думку, в якійсь мірі був досить щирим, тобто він щиро визнавав ті помилки Кабінету міністрів, так, таким чином він фактично, скажімо так, забирав на себе певний рівень відповідальності за дії безпосередньо Кабміну. З іншої сторони, він, скажімо так, спускав пар, так, тобто дав можливість спустити пар безпосередньо населенню, так, замінюючи тих чи інших кандидатур. А з іншої сторони, ми розуміємо, що в Кабміні будуть дійсно, як це називаються, такі міцні господарники, так, які мають досить таки великий досвід управління, так, в порівнянні з попереднім Кабміном. От, я думаю, що це досить позитивно вплине, так, і знову ж таки підніме рейтинг. Навіть що стосується впровадження другого етапу медреформи, якщо його буде поставлено на паузу, це вже додасть в рейтингу і президенту, і прем'єру безпосередньо. Оскільки ми розуміємо, що зараз люди очікують цього другого етапу, який має стартувати з 1 квітня, так, це і створення тих самих госпітальних округів, це можливе закриття певних лікарень, тубдиспансерів, так, психлікарень. І це досить, скажімо так, складно переживається безпосередньо людьми. І якщо поставити цю реформу на паузу, я думаю, що це підніме рейтинг і президента, і прем'єра, і влади загалом. Також ми маємо ситуацію, зокрема, в нашій області, вона залишається без голови обласної державної адміністрації. Насамперед, хочу запитати вас таке, як ви оцінюєте загалом роботу Ігоря Сополя, так як представника президента у нашому регіоні? Досить складно коментувати, оскільки ми знаємо, що він була людина така досить непублічна. Так, перш за все, це знову ж таки проблема недокомунікації, взагалі відсутності комунікації. Я б сказав, голови адміністрації, вже екс-голови адміністрації, ми не бачили його, знову ж таки, його певних пояснень, його певних дій, так, тобто, що відбувається. З іншої сторони, це ситуація з медоборами, так, вона стала фактично такою крапкою в питанні перебування його на посаді голови адміністрації, так, ну, але саме головне, це знову ж таки відсутність досвіду професійно, оскільки бути, скажімо так, депутатом місцевої ради – це одне питання, так, а з іншої сторони, управляти всією областю – це зовсім інше. Зовсім інший рівень відповідальності, зовсім інший рівень, скажімо так, розуміння процесів, так, ну, а з іншої сторони, це все ж таки комунікація. Так, тобто, ну і підготовленість, так, тобто самої людини до такої посади. Тобто мав би бути певний якийсь ліфт, так, тобто певний ріст людини. Людина мала би, ну, мати більший досвід в державному управлінні для такої посади. І на ваш погляд, чи знайде порозуміння людина від «Слуги народу» у нашому регіоні, зокрема, враховуючи ситуацію, які депутати обласної ради працюють у нас? Я думаю, це буде дещо складно, оскільки ми розуміємо, що поки що партія «Слуга народу» не має своєї фракції в обласній раді, тобто до жовтня, я думаю, що це, якщо і буде певна особа, тобто буде все ж таки призначений голова адміністрації, він буде
якійсь мірі, можливо, такий тимчасовий, оскільки ми розуміємо, що, знову ж таки, скажімо так, лава запасних, тобто тих, хто може очолити на місцевому рівні обласну адміністрацію на таку досить важливу посаду, поки що досить... Не розуміємо тої кандидатури, яка може бути, але я думаю, що до жовтня це може бути якась така перманентна в якійсь мірі особа. А після того, як партія влади буде мати безпосередньо свою фракцію в обласній раді, трошки ситуація може змінитися. Тобто буде простіше комунікувати і опиратися на тих чи на своїх депутатів в обласній раді. Особливо це, що стосується змін до бюджету і взагалі прийняття бюджету. Маємо хвилину до завершення ефіру. Яких змін варто очікувати, на що варто сподіватися від нових кадрових змін? Я думаю, що даний Кабмін, новий Кабмін буде мати, знову ж таки, десь приблизно півроку. Якщо бути точним, я думаю, такою точкою можуть бути місцеві вибори. Якщо ми побачимо ріст економіки, реалізацію аграрної реформи, медичної реформи, децентралізації вона буде, то відповідно тоді ми побачимо певний успіх безпосередньо самого Кабінету міністрів. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Процеком. До зустрічі в ефірі.